Кілька десятків забудовників, архітектори, посадовці та містяни, котрим не байдуже, де жити і як жити. У Хмельницькій обласній філармонії стартувала виставка-конференція «Мої квадратні метри», котру організувала медіакорпорація «Є». На часі три найважливіші теми. Це генеральний план і інфраструктура міста, тому що це дуже важливо зараз. Друга тема – це ОСББ і все, що з цим пов'язано, тому що теж дуже актуально, враховуючи закон, який має вступити в силу. І третя тема – це образ міста, ми її так загально назвали, тому що зараз дуже активно розвивається стріт-арт, його можна використовувати як соціальну рекламу, і ми поговоримо про сам стріт-арт, поговоримо про те, чому, в принципі, важливо для міста або для будь-якої території мати свій образ, мати свій бренд. Хмельницький – один з флагманів України за обсягами будівництва. Лише минулоріч в обласному центрі звели майже 60 житлових будинків. Не тільки швидко і багато, а й якісно та законно. Утім, не секрет, що нині забудовники далеко не завжди дотримуються норм. Зокрема, біля будинків часто нема ані зелених насаджень, ані місць для паркування. Втім, вже з цього року, обіцяють посадовці, будівельна сваволя має скінчитися. Урядом прийнято рішення про утворення місцевих при органах місцевого самоврядування інспекції архібудконтролю. І в нас в місті вона буде діяти, і всі ці питання, які виникають, будемо казати, в ході будівництва, після введення в експлуатацію, ми вже знаємо про ці питання, ми будемо їх, будемо казати, в процесі будівництва впливати на ці проблеми. На конференції обговорять і генеральний план Хмельницького. Попередній, котрий затвердили 2008-го, реалізовувати у сучасних умовах уже неможливо. Тож вже до кінця 2016 року до генплану збираються вносити зміни. Обіцяють навести лад із земельними ділянками Міноборони та великих підприємств, які не використовуються. Є великі території військового відомства, це більше 100 гектарів земель, які сьогодні не використовуються і вже для Міністерства оборони не потрібні. Визначитися необхідно з тим, чи буде все-таки центральна частина міста загружатися ще якимись багатоповерховими будівлями, чи нарешті досить, а привести в порядок, озеленити її. І одна з найважливіших проблем, а можливо найважливіша, це все-таки звернути увагу на екологію. У другий же день конференції поговорять про образ міста та стріт-арт як засіб створення цього образу, бо на часі популяризація Хмельницького і в Україні, і загалом у світі. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.